З 10 квітня по 11 травня у Прилуках триває місячник з благоустрою та санітарної очистки міста, у рамках якого необхідно провести генеральне прибирання усіх мікрорайонів Прилук, очистити від минулорічних залишків рослинного походження парки, вулиці, тротуари, а також прилеглі до них зелені зони. Всі нюанси запланованих робіт та їх виконавців на апаратній нараді міського голови озвучив головний спеціаліст санітарно-екологічного контролю Андрій Бойченко. Посадовець наголосив, розпочався місячник із організаційного засідання штабу 10 квітня. На засіданні штабу обговорювалися питання організації, ставились завдання та вносились пропозиції щодо проведення місячника. Міський голова звернула увагу на те, що по розпорядженню місячник у нас закінчується 11 травня, але всі роботи, основні роботи в місті повинні бути закінчені до травневих свят. В зв'язку з чим і був перероблений графік прибирання основних вулиць і вказаними термінами до 26 квітня ми плануємо закінчити роботи, основні роботи, наголошую, у місті. Андрій Бойченко говорить, незважаючи на стислі терміни прибирання, графік виконується. Комунальні підприємства, структурні підрозділи міської ради, навчальні заклади, медичні установи вже розчищають закріплені за ними території. Прибудинковими територіями опікується багатоповерхівок, опікується комунальне підприємство «Житлобуд». До прибирання також долучені усі наші комунальні підприємства – це і «Міськсвітло», і «Прилуки тепловодопостачання», наші заклади освіти, Прилуцький гуманітарно-педагогічний коледж, агротехнічний коледж, медичне училище, професійний ліцей, заклади управління освіти, працівники Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів, заклади медицини. Ну, як завжди, основним виконавцем робіт з прибирання та вивезення сміття є комунальні підприємство «Послуга». З початку місячника, тобто з 10 квітня, на полігон побутових відходів вже вивезена 1680 кубічних метрів сміття. Чому така великий такий показник? Тому що по об'ємах найбільша частина – це гілки. Це наша, ну, навесні і восени – це наша, ну, боль, скажімо так. Люди доглядають за садами, за плодовими деревами, за кущами і виносять все на контейнерні майданчики, на узбіччя доріг. Такі дії правилами загальноміського благоустрою міста Прилуки заборонені, констатує спеціаліст санітарно-екологічного контролю. Я наголошую вкотре, що наявність договору з комунальним підприємством «Послуга» не є підставою для того, щоб виносити рослинні рештки. Чому? Тому що, відповідно, цей договір укладений і на вивезення твердих побутових відходів. Відповідно до державного класифікатора України, класифікатор відходів ДК-205-96, залишки рослинних решток, гілля, бадилля, некондиційні овочі, фрукти, плоди та інші не відносяться до комунальних та побутових відходів. Водночас Андрій Бойченко наголосив і на тому, як знайти вихід із даної ситуації. Ну, треба, мабуть, в цивілізований спосіб. Це або разом з сусідами домовлятися і замовляти окремий або контейнер, це як окрема послуга буде йти, або окремий контейнер, або причіпне вивезення цих гілок. Найкращий спосіб – це подрібнити і зробити компостні ями. Ну, в кого вже немає можливості зробити не перше, не друге, це вже хоча б взяти і подрібнити ці гілля і рослинні рештки розміром до пів метра і зробити з них в'язанки. Вони таким чином, у такий спосіб, вони будуть займати найменший об'єм у транспорті при вивезенні. Аби робота у ході місячника з прибирання Прилук тривала злагоджено та згідно графіку, необхідно допомагати один одному, налагодити безпосередній контакт прилучанин-комунальник. Кожного місячника ми звертаємося до однієї тієї проблеми, що комунальному підприємству «Послуга» приходиться прибирати вулиці декілька разів. Один маленький приклад. 12 квітня особисто бачив, як комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» прибирало вулицю Садову. Прибрали її. Я пройшов, подивився, прибрали. Загребли, погрузили на погрузчик, вивезли. 13 квітня вранці йду на центральний цвинтар, вже біля 70-го дому по вулиці Садовій лежить купа сміття. Не просто сміття, а з клумб винесено. Вони прибирали це після обіду. Тобто це винесено було або ввечері, або рано вранці.
Чому не винести? Люди бачать, що прибирають, винесіть, будь ласка, вони загрузять на прицеп і не буде ніяких проблем. Відповідно до адміністративного кодексу України статті 152 за правопорушення правил благоустрою територій населених пунктів передбачаються штрафи. На громадян від 340 до 1360 гривень і на посадових осіб громадян суб'єктів підприємницької діяльності від 850 до 1700 гривень. Також під час проведення місячника з благоустрою сміття на полігон твердих побутових відходів приймається безкоштовно за виключенням промислового та будівельного непотрібу. Користуючись нагодою, довожу до відома всіх прилучан, що 21 квітня в рамках всеукраїнської акції «За чисте довкілля» проводиться день благоустрою території населених пунктів. Бажаючих усіх, хто має бажання приймати в цьому дні участь, будь ласка, звертайтесь до мене по телефону 3-42-30. У ході апаратної наради міський голова Ольга Попенко наголосила і на висадці декоративних дерев у Прилуках. 50 ялин, які запропонувала депутат Чернівської обласної ради Віта Соларєва, а також сакур. Мер дала доручення, як Андрію Бойченку, так і головам комітетів самоорганізації населення знайти місце на території Прилук, аби ближчим часом їх висадити. Давайте подумаємо. Це дуже гарне дерево. Треба десь висадити їх, подумати, ми ще не знайшли з вами місця для сакур, де ми будемо висаджувати, а нам уже треба. То треба, давайте, сьогодні-завтра походити, Віктор Михайлович, будь ласка, по вулицях подивитися, де ми можемо висадити ці дерева. Головний спеціаліст санітарно-екологічного контролю говорить, порадившись із фахівцями, попередньо вже знайшли можливе місце для висадки дерев.